Друзі, всім привіт! Записуюсь таке відео. Хочу сказати, що інші мої відео більш відверті, і те, що я не можу говорити на широку аудиторію, тому що не всі люди зрозуміють, вони в моєму закритому каналі, в закритих каналах. Зокрема, це основний канал «Харчування та свідомість» і інші мої канали, які можна знайти на сайті під цим відео. Я дуже тішуся, що ви мене знаходите з Ютубу, це мене радує, саме мої ролики про сироїдіння. І я це роблю лише для тих людей, записую такі відео для тих людей, які не мають підтримки і бояться йти далі. Тобто ви заходите на сироїдіння і вам стає погано, так? Чому стає погано? Від незнання інформації про те, як функціонує наш організм. Плюс додатково я не знаю, чи у вас є психологічні травми, блоки, програми підсвідомості. У мене були, і тому я раджу спершу пропрацювати себе, свою психіку, стабілізувати її, зрозуміти, для чого вам це все, для чого вам здоров'я, для чого ви це все робите, для чого вам життя. І тоді лише щось практикувати. Тому що якщо ви підете так, як я, не розуміючи, що таке сироїдіння, для чого це все, і плюс я це робила заради людей, а не заради себе, заради свого здоров'я 2 роки чистого сироїдіння, так? І все потрібно робити в гармонії і робити поступово. І саме тому я тут вам намагаюся вас підтримувати і говорю вам, що ось ця інтоксикація, це що погано стає, цей момент або треба пережити, там, пити воду, соки, чаї трав'яні, так? Або займатися, ну, допомагати собі там клізмами, чистками, щоб легше було, щоб оці токсини, які організм запускає чистку, коли ви сирідите, вони йдуть в кров і вони отруюють нас. Коли я пам'ятаю, тільки в 2019 чи 2018 році починала тільки фруктоїдити, мені було 25 років, я їла тільки сире, абсолютно нічого вареного і так далі, бо так треба було, так, але не розуміла для чого, тому що воно не поступає в кров і нас не забруднює. Думала, що я вже почистилась за 3 місяці, як я 3 місяці фруктоїжу, так? Тільки їм фрукти. Але виявляється, мій організм за 25 років настільки був загаджений, що цих 3 місяців на фруктах не вистачало. І їх і не буде вистачати. Тобто організму потрібна, цій машині, нашій біомашині, потрібен час на те, щоб перелаштуватися. І додатково, якщо у вас не буде уточнення, мені пощастило, що я була в Польщі, тут був лише мій чоловік, хоча він теж мене на початку не підтримував, і це в 2 рази мені було страшно. На той момент були якісь люди, можливо, я про них не знала, які ділилися цим. Ну, зараз менше є цих людей, але мені було страшно, тому що ніхто такого не робив. Всі собі спокійно живуть, їдять, насолоджуються життям нібито, хворіють, лікуються, а тут я це практикую. І я не розуміла, чому мене ніхто не розуміє, це не сприймається і так далі. Лише потім я це зрозуміла, усвідомила і почала це робити заради свого здоров'я. Але чому я зараз така впевнена і вам це все впевнено говорю? Тому що я це практикувала на собі, і дитячі травми, і сироїдіння. Це мій досвід, і реально я дійсно хочу когось вести за собою, просто от давати вам доступ до моїх закритих каналів по дитячих травмах, по страхах, по харчуванню, по сироїдінню, і от сказати, от це мій досвід, ось тут, в відео, в аудіо, в книгах, в фото, ось докази, ось так я прожила це. Хочете змінюватись, хочете змінити своє життя, хочете вийти з цього колеса сансари, хочете отримати спокій, хочете почути це з вуст українки, українською мовою, хочете мати підтримку, хочете просто дізнатися про це, ось вам інформація, ви купуєте доступ і так далі. Раніше я деякі там свої канали давала безкоштовно, робила купу консультацій, я це робила з позиції жертви. Я хочу всім допомогти, я така щира і так далі, але людям було це не потрібно. Таким чином до мене приходили люди, які не готові були змінюватись, так? А я хотіла чи то віддачу, чи ще щось. І зараз я це роблю і розумію, що тільки платно, коли людина платить, вона готова, вона хоче щось почути, вона хоче дізнатися і так далі, значить, ми нікого не насилуємо, так? Ми нікого не змушуємо, але коли людина платить, вона розуміє, що вона бере відповідальність за своє життя. Дійсно, коли я це вам зараз говорю, то
Я говорю вам, що таке існує, що людина на сирій їжі не помирає, якщо є якась нестача вітамінів і ще чогось. Це відбувається перелаштування організму, і організму просто потрібен час. Якщо ви не робите чисток тотальних там, з магнезіями, з касторками, з клізмами, а просто сироїдите, і це навіть важко саме сироїдите, ваш організм запускає цю чистку, і вона відбувається трохи довше. Але вона йде легше психологічно, коли ви там клізми всіх стресують, так, хоча я їх робила. У мене було це швидше, занадто швидко, я швидко за це взялася, почистилася, сама не знала, куди я прийшла. А ось, бо в мене була дитяча травма, тому я кажу, дитячі травми треба перелаштовувати. А тепер, коли, так, про що я говорила? Тобто, коли там всі лякають, та, що зуби псуються, нігті псуються, так що це все фейк, там не вистачає вітамінів. Це люди, які не підійшли до цього грамотно, структурно, інші їх підтримали, тому що не готові змінюватись і зробили з цього всього, що середіння не працює і так далі. Я можу з певністю сказати вам, що працює, що ви не помрете, ви навпаки маєте стільки енергії, ви маєте стільки ідей. Я настільки мала тоді багато енергії і всього, що я просто не знала, що з цим робити. По-перше, я не вміла керувати собою, нон-стоп щось зробила, не вміла зрозуміти, в якому руслі, що я хочу, як я хочу, яким чином. Плюс я ще вчилася працювати на себе в інтернеті, таргетованої реклами. Я не бралася за все підряд, плюс ще спрацювала моя енергія знаку зодіаку. І не кажіть, що ви не вірите в астрологію, що езотерика десь там. Ну, я нормальна, реальна людина. Я навчаю астрології, сироїжу і маю сім'ю і живу в матеріальному світі. Тобто адекватна людина, ну, всі люди, яких ми називаємо просвітльоні чи якісь там, вони такі ж звичайні люди, просто вони пройшли конкретний досвід. І дійсно, якщо мені ще один сироїд чи автоном, який там їсть чи не їсть, скаже, що астрологія не працює, і скаже, що, наприклад, це все там людей уводять десь якийсь інший світ, я скажу, що ніхто нікуди нічого не заводить, все залежить від людини, і я скажу, що я не погоджуся. Тому що, якби я не знала цього, так просто була, просто, ага, сказав, я повірила на слово, не хочу розібратися, все, бо він так думає. Це просто його думка, він теж може помилятися, хоча він просвітльований і впевнений, і говорить теж про харчування середіння. Але я просто пробувала, я просто і натальні карти розбирала, і сама вчилася, і побачила, що це працює. І тому абсолютно не можна це відкидувати. Якби дійсно там була фігня, я б вам сказала, та ні, це реально у вас уводять. Але скільки я вже розібрала карти і по астрології, і по нумерології, і ще чогось, я розумію, що це працює, розумієте? І тому я не можу погодитися з тими людьми, які кажуть, що астрологія не дає результату. І про який ми результат говоримо? Якщо ви хочете знайти здоров'я, омолодитися, вилікуватись від хвороб, смертельних чи ще якихось, то, звісно, середіння 100% дасть вам результат. Будете і худенькі, і здорові, і активні, і щасливі, і так далі. Плюс, якщо попрацюєте ще з психікою, попрацюєте травми. Але якщо ви хочете зрозуміти себе, свій тип особистості, свої якісь кармічні задачі, якщо ви хочете отримати результат, наприклад, в якій сфері могло б щось там бути, але ви ж самі вирішуєте, просто почути про себе більше, якихось знань, це теж вам дасть результат. Дасть вам результат просто інформації, яка буде в вашому мозку, і яка, можливо, вас теж буде в якійсь мірі накеровувати. Чому? Тому що це свого роду теж мені допомагає. Все, що написано в моїй карті, тим я і займаюся. І не тому, що так написано в моїй карті, а тому, що я просто тим займаюся, а так виходить, що астрологія працює, і не лише в моєму випадку. Тобто це іноземні мови, це астрологія, це закриті канали. Тобто я до цього дійшла свідомо, інтуїтивно, а потім побачила, що це, Боже, це ж в мене в натальній карті. Саме тому я цим і займаюся. Пошук покликання, астрологія, закриті канали, іноземні мови. Тобто я прийшла в цей світ максимально витискати з себе свої таланти і можливості. І для цього мені потрібне здоров'я. І саме тому я зараз вам записую це відео. Для чого? Я банально ділюся з вами цими знаннями, бо може раптом з вас хтось хоче бути здоровим і щасливим. Це єдине, для чого я це роблю.
Вірити мені, не вірити мені, це ваша справа. Ну, ви самі коїте своє життя. Але повірте, рано чи пізно людина доходить до такого моменту, ну, не зараз, а за рік, за два, за десять, коли, можливо, ви згадаєте, що була така Оля, яка це говорила, і ви перепробуєте все, дійдете до якогось моменту і зрозумієте, що дійсно щось, якась там доля правди була. Тому що якщо. Ну, коли ти доходиш до такого етапу свідомості, ти просто розумієш, що ти хочеш зараз жити чесно, так, по совісті, по честі і робити добро. В принципі, я і ну, на всеїдінні в мене були такі позиції, що я ну, хочу робити добро в цьому світі. Але я не розуміла одного, що яке добро я роблю, якщо я їм тварин. Ну, в мене не було такого, що я рятую тварин, чи мені шкода було. Ні, я просто була запрограмована на те, що я повинна, ну, що треба їсти кроликів, там мені не було їх шкода. Мені там засунули, так треба було, сказали три рази на день їсти, чи скількись там, ну, на солодке тягнуло, все, сказали. Я побігла вчитися. Тобто, в мене були дві програми. Програма, ну, робити те, що кажуть, і вчитися. У мене було заняття. Плюс оця вчитися, це теж енергія знову мого зодіаку, трошки в негативі, тому що мій знак зодіаку він хоче вчитися багато. І теж, ну, тут теж астрологія працює. Ось. І програми, блокади, страхи, так, підсвідомості, блоки, оце оте, що треба просто перепрограмувати. Я маю цю силу, я можу трансформовувати дуже легко людей. Ну, якщо жива зустріч, чи навіть по скайпу, там дуже, коли людина мене бачить, взагалі ефект супер. Якщо просто чує мій голос, теж мій голос гіпнотизує, заспокоює. Ну, і багато новизни я дала, і метод створила польською мовою новий, і з пошуку себе, і з подкасти з іноземних мов, і ось ця нова астрологія. Все збігається. Що по езотериці? Ну, словом скажу так. Якщо ви прийшли в те місце, аби комплексно змінити своє життя, і ви готові щось робити, а не просто сидіти, і енергія Вселенної мені дасть, потрібно медитувати, потрібно візуалізувати. Це все фігня. Це не працює. Якщо ви дійсно, ну, позитивні, хочете щось, ви в голові будуєте план і щось робите. Якщо там пощастить, десь там випадково щось десь впаде, ну, воно може впасти, чи випадково, чи не випадково, але все ми будуємо в цьому житті самі, своїми діями. Ось. І спокій душі і тіла взагалі, усвідомленість, перебування в моменті, про який всі кажуть, вам дасть лише сира їжа. Тому що, ну, тіло дуже важливе. Так, свідомість наша важлива, але тіло теж дуже важливе. І якщо ми не будемо мати його в чистоті, ну, але щоб тримати його в чистоті, треба отут попрацювати і зрозуміти, як це все працює, що я відчуваю. От раніше, коли я робила чистки чи там голодала, я думала, коли я вийду з цього сухого, коли зайду, ой, що зі мною відбувається, я там сироїжу, ой, а що це буде, що це буде? А зараз я до цього ставлюся спокійно. Я просто розумію, що я роблю, для чого я роблю, як мій організм може реагувати. Коли ти вперше це пробуєш і отримав результат, цей результат закарбується в пам'яті, і ти будеш до нього вертатися. Тобто я розумію, що я це пробувала, значить це працює. 100%. Тобто вже ми можемо посперечатися з тим, що без м'яса не можна, якщо ми живемо там 5 років, там люди жива дієта, без м'яса вже аргумент, що це брехня. Там, чи ще без молока, так само. Тобто, ну, вам же живі люди показують, що вони того не їдять. Другий момент, коли є фруктоїди, сироїди, які кажуть, що вони не їдять нічого, тільки сире, а там раз в 3 місяці дозволяють собі шоколадку з'їсти. У мене були такі випадки, коли я вірила, не їла, а тут виявляється, людина їсть і про це не говорить. Ну, треба сказати, що, ну, в мене трапляються час від часу зриви. Так, я таке роблю. Це вже не дорівнює тому, що я нічого не їм, чи я їм тільки сире. Розумієте? Тому я кажу, фільтрувати треба інформацію, тому що я раніше з тих людей, коли в мене були оці програми, я робила з них
богів, ну не те, що ідеалів, чи там, я не знаю, вони такі ж люди, вони мають такі ж травми, блокади, вони. Але я думала, що якщо вони не їдять, значить вони єдино правильні. Потім я зрозуміла, це такі ж люди, кожна людина. Тільки розкрити себе нам допомагає ось ця їжа, коли ми відкриваємо себе, коли людина їсть, от в неї лімфатична система загажена, і тобі не хочеться розкриватися людям, тобі не хочеться ділитися. Тобі, ну, ти чим більше їш, тим більше ти закриваєш свою свідомість. Але буває таке, коли є програма, коли. Я, наприклад, ділилася, тому що треба, бо хтось мені казав, що треба ділитися. А зараз в мене нема програми. Я ділюся і записую відео, коли я хочу, коли мені є що сказати, коли я хочу чимось поділитися. Ну і теж радує те, що ці ролики, вони є, весь шлях моєї трансформації, він зберігається на Ютубі. Деякі я записую аудіо прямо у своєму телеграм-каналі. І в книгах стільки інформації, просто от читати досвід живої людини, слухати раніше, якби мені дали стільки інформації, я би її просто поглинала, але від щирої людини і дійсно тої, яка така, яка вона є. Простої, щирої і все. Ось, яка щиро говорить про те, що вона пережила. Але те, що от, коли ви сироїдите, очищується третє око, епіфіз, у вас інтуїція очищується, ви розумієте, оце кажуть, ясновидіння, яснознання, ви інтуїтивно відчуваєте людей, тобто ви відчуваєте їхній настрій, відчуваєте їхнє лукавство. Це так називається, якби дійсно зчитування людей, сканування. Тобто ти можеш абсолютно все сказати про людину, дивлячись просто на неї. Я це можу зробити, в мене цей дар просто він був вже вроджений з дитинства, а ще з цим астрологією і сироїдінням взагалі відкрився. Саме тому моя тема – це типологія характерів, енергії, особистостей, це оздоровлення, це саморозвиток, це пошук покликання. Все, що пов'язане з мотивацією і розвитком, і рухом вперед. Це є моя стихія енергія. Все, друзі, дякую вам, що ви дослухали до цього моменту. Пишіть в коментарях, діліться цим відео. Можливо, ваші друзі хочуть змінитися і хочуть почути досвід живої людини. Переглядайте мої інші ролики. Записую я їх, просто вмикаю камеру і говорю, я не хочу себе мучити, щось там видумувати, придумувати картинки, отак, як є, так записала. Головне, що я передала вам цей посил. А він щирий, тому він доходить до серця. А я це можу робити. Оце вміння моє говорити просто доступно від душі про важливе. Це моє. Саме я його використовую, і якщо я пройшла, я цим ділюся і передаю вам. Ну, а вся інформація можете писати в Інстаграм з приводу курсів, з приводу закритих каналів. Все, дякую вам за увагу і почуємося. Па-па!